Чи можеш ти назвати якісь успішні українські проєкти, ну, які застосовуються на війні? Ну, там називали, наприклад, лелеку. Можливо, ти ще щось можеш додати? Таких продуктів десятки. Якщо по виробах, то... То давайте почнемо з радіолокаційних станцій, від Запорізького НВК «Іскри», від Фастівської чи Макарівської аеротехніки, як нові, так і модернізовані. Це українські ніша СБА, бронеавтомобілів, МРАПів, варти, новатори, козаки різних версій, які не ідеальні, точно мають купу питань і проблем, але по факту цієї війни нічим не гірші, не краще за умовні кірпі турецькі або купу іншої техніки інших країн, які так само мають свої недоліки і плюси. Це що? Ну, тури, вони завжди були ок, але тема плюс-мінус мертва, якщо ми не будемо рухатися в нові покоління, куди рухається весь світ. Засоби радіотехнічної розвідки, боротьби, на тому рівні, на якому вони в нас були, ноти, буковелі, анклави, з їх еволюціонуванням, тому що там подекуди є 13 версій умовного буковелю чи ноти, і п'ята, і дев'ята – це дуже різні вироби з різними ТТХ. І те, що вони візуально виглядають схоже, не означає, що вони насправді є однаковими. Безпілотна техніка, лелеки, шарки, падехи, фурії, інші вироби інших менш відомих виробників, купа коптерів, ОКТ і подібних нічних бомбардувальників, які кидають міни і так далі, і так далі. Що ще? Та по факту багато всього є хорошого, цікавого, десь це якісь точкові рішення, десь це більш системні продукти. Але багато всього упиралося у відсутність системного державного фінансування і взагалі розуміння, що нам треба. І ми вкладали гроші, ну, там, або всюди потроху, або комусь трошечки більше, а комусь взагалі нічого, намагаючись і флот будувати, і авіацію будувати, і танки, і все мати. Як результат, маємо дуже мало. І, ну, і 30 років ми отак робили, і нічого не маємо. З іншого боку, є країни, які з меншого вибудовують більше, і через 30 років будують свій авіаносець. Ну,